Вона стала відомою завдяки головній ролі у фільмі Олександра Жовни «Історія Лізи». Але її талант не тільки в акторській грі. 34-річна Мар'яна Ахрарова з Кропивницького поза екраном багаторазова чемпіонка українських і всесвітніх спеціальних олімпійських ігор. Торік її визнали кращою спортсменкою. Історію спортивного успіху дівчини з синдромом Дауна Марія Тарасенко розкаже. Ця мініатюрна 34-річна брюнетка Мар'яна за руку з мамою поспішає на тренування з гімнастики. Ось так більше 25 років Тетяна Ахрарова щосуботи приводить доньку до спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» в Кропивницькому. У руках жінка тримає свіжу відзнаку доньки. Мар'яну визнали кращою спортсменкою-лідеркою спеціальної олімпіади України 2019 року. Займаємося ми практично дуже давно, мабуть, з першого класу. Спочатку це було дзюдо, десь півтора року ми займалися дзюдо, потім ми займалися художественною гімнастикою, а потім нас пригласив до себе Олександр Аркадійович, і ми вже стали займатися спортивною гімнастикою. Ну от, Мар'яні на сьогоднішній день 34 роки, то от представте, скільки ми займаємося. Попри хворобу, синдром Дауна, дівчина – багаторазова призерка спеціальних олімпійських ігор. Змагалася як в Україні, так і за кордоном – у Китаї, Еміратах, Америці. Зазвичай привозить золото. Всього має кілька десятків медалей, та найцінніші – 8. Цей медаль я отримала в Абу-Дабі, Арабських Еміратах. Два золотих і одне срібне. Мені подобається в Китаї, мені ще подобається і в Америці, і ще Арабські Еміратах подобається. Я везде успіваю. Я перший із перших команди – це я. 8 медалів отримала. Тренер Олександр Редозубов понад 30 років тренує і готує до спеціальних олімпійських та паралімпійських ігор дітей із інвалідністю, розказує секрет успіху Мар'яни. На всіх іграх, де вона участвувала, вона доволі успішно участвує, тому що вона націлена, у неї характер, вона націлена на успіх. Вона завжди старається виконати, завоювати медалі, вона так говорить, я обов'язково завоюю, тобто такий настрой. Тренер пояснює, навіть легкі на перший погляд фізичні навантаження сонячним дітям даються важко, тому нові вправи вчать поступово. З цими дітьми треба працювати так, щоб вони отримали удовольствие від самих занять. Якщо у них немножко не виходить, на них давити не можна, тому що вони по-другому сприймають, вони не будуть сприймати, що це потрібно для досягнення результату. Ми з ними стараємося працювати так, щоб вони просто отримали удовольствие від самого процесу заняття спортом. Поэтому, а результат как бы, вже вторичний. Кожен, самі лучші. Він самі спокійний, добрий, ласкавий. Він завжди такий. Я завжди його люблю. Він самі люди при смертному світі. Не тільки я одна була. І що Максим був зі мною. Максим, іди сюди. Сидись. Максимові Наливайку 31. Він гімнаст. Зазвичай на змагання із Мар'яною їздять разом. Я познайомилася тут на тренувальні. З Максимом Наливайким. Він самий лучший, самий друг, самий дійсний, самий хороший. Я його люблю більше всіх. Він самий лучший. Максим самий дійсний для мене як друг. Наступні три роки Мар'яна Ахрарова готуватиметься до Берлінських спеціальних олімпійських ігор, які відбудуться у 2023-му, щоб обов'язково привезти нові нагороди. Без золота дівчина не звикла повертатися.
Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.